Попрощатися зі старими трудовими нормами. Законопроект про працю, який було внесено у парламент, до вподоби не усім. Перш за все, не згідні з новим трудовим кодексом представники профспілок. Тобто тому, аби обговорити усі за і проти, внести певні зміни до проекту у Луцьку відбулось віче, на яке з'їхались представники різних галузей зі всієї області. Як спадок від радянських часів, трудові норми в Україні не змінювалися вже не перше десятиліття. Тож незабаром у державі може з'явитись новий трудовий кодекс, який обіцяє нові правила. Сам законопроект про працю внесли у парламент ще напередодні нового року. Хоч і в уряді запевняють, що законодавча новація хороша, більшість експертів та представників профспілок із цим не погоджуються. Профспілки переконані в тому, що цей трудовий кодекс, який є на сьогодні, треба десь трошки змінювати, але не змінювати лише в одну сторону. Як працівник, так і роботодавець повинен бути однаковою мірою захищені. Тут же ж в цьому законопроекті як є плюси, так є і мінуси. Але якщо взяти роботодавця, якщо він має в себе на підприємстві і юристів, і людей, які займаються працевлаштуванням, то він може себе захистити. Простий працівник залишається беззахисним. Зокрема, новий закон передбачає більше плюсів для роботодавця, аніж для працівника, переконані представники профспілок. Наприклад, розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, а звільнити можуть, коли працівник перебуватиме у відпустці або ж на лікарняному. Після активного обговорення цього питання на всеукраїнському віче у столиці, яке відбулось нещодавно, на Волині вирішили провести таке ж обговорення на обласному рівні. На волинське віче прийшло кілька сотень людей. Представники трудових колективів різних галузей, експерти, голови профспілкових організацій та прості працівники. Кожен зміг висловити свою думку. На мою думку, безумовно, що час змін, внесення змін певних до цього закону настав. Тому що міняється суспільство, міняються умови праці, міняються, зрештою, самі і ті, хто представляють роботодавців. Є підприємства різного виду, і приватні, і так далі. Але мені здається, що все-таки при прийнятті нового цього проєкту, як він зараз називається, закон про працю, вичерпані і вилучені дуже багато моментів, які стосуються отого соціального захисту працівника. Сучасні трудові відносини дуже відрізняються від тих, які існували у радянські часи. Начальник управління Держпраці Руслан Стасько каже, у законопроєкті є й певні плюси. Зокрема, він передбачає потребу внести різновиди трудових договорів. Це починаючи від процедур прийняття на роботу, звільнення з роботи, закінчуючи правилами оплати праці стосовно неповного робочого дня, стосовно там сезонних робіт і так далі. Ці всі нюанси треба враховувати. Крім того, у нас є багато інших законів, спеціальних так званих законів, які регулюють також трудові відносини. І очевидно, це також є певного роду проблема, тому що трудове законодавство зараз – це не тільки трудовий кодекс, а ще й дуже велика кількість спеціальних законів і інших нормативно-правових актів. Руслан Стасько каже, концепція хороша, однак її потрібно удосконалити. Перш за все, новий трудовий кодекс повинен бути сучасним нормативно-правовим актом. Людина – це найвища цінність в державі. Очевидно, саме це є тим аргументом, що ми повинні подібні нормативно-правові акти приймати в форматі діалогу. Тобто, в першу чергу, ми повинні послухати працівника, в даному випадку у виразі профспілкових організацій, які представляють інтереси тих працівників, ну і, звичайно, відстояти думку держави, яка також зацікавлена в тому, щоб якийсь баланс певний був між інтересами працівника, інтересами держави, інтересами роботодавців. Відтак усі присутні після довготривалого обговорення дійшли певного висновку. Цей закон повинен врахувати перш за все інтереси як роботодавців, так і працюючої людини. Тож вимагатимуть, аби у уряді їх почули і сіли за стіл переговорів. Обговорити широко цей закон із громадськістю і зі всіма сторонами соціального діалогу. На сьогодні це питання нівелюється владою і з цього всього, що вирішить і громадськість, і влада, профспілки, і роботодавці, взяти золоту серединку, щоб ніхто не був ображений і щоб у виграші були всі – і працівники, і роботодавці.
Зокрема, найактивніше проти закону про працю і новий трудовий кодекс виступають саме профспілки, яких в новому кодексі просто немає. До слова, це не перший законопроект нової влади, який викликав хвилю обурень серед громадськості. Нагадаємо, що люди цілими мітингами виходили як в столиці, так і в обласних центрах, перекривали дороги, а все через законопроект про ринок землі. Вже кілька місяців тривають дискусії та суперечки з цього приводу, а фермери намагаються достукатись до влади, аби ті сіли з ними за стіл переговорів. Тепер поговорити з новою владою за круглим столом просять і профспілки. Катерина Возняк, Неля Прокопчук для новин на часі.